я підтримала Міхаїла Саакашвілі в усіх тяжких ситуаціях, важких ситуаціях, які були у нього в Україні. І коли українська влада, український президент поступали по відношенню до Міхаїла Саакашвілі незаконно, неморально, непорядно, я завжди публічно підтримувала Міхаїла Саакашвілі і зверталася до президента України, щоб він припинив таке непорядне ставлення до президента Грузії. Я і далі буду підтримувати Міхаїла Саакашвілі, якщо українська влада буде проти нього чинити неправедні, нечесні дії і незаконні. Крім того, я вважаю, що опозиція в Україні мусить координуватися.